Michał Zarubo. Thank you.
Yes.
Yeah.
Thank you.
наша база, вийдіть з тим, п'ять місяців. П'ять місяців, як ми себе відбуваємо. Я з цим ударом, досить ударом. Yeah.
выше, Дор, ты передавай, Ракол. Thank you.
Газ. Ближе. Давайте!
Давай! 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 Дав
Болин, давай ставим. Да, запустим. Вадя, иди вперед, Вадя. Вадя, вперед иди. Двигайся, двигайся, пожалуйста.